Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас буде прямий ефір з Вікторією Куріс. І ми поговоримо з вами про папір для малювання. І наразі я приєдную Вікторію. Хвилинку. І я думаю, що ми впевнена, що ми дізнаємося малювання. Доброго Вітаю! дня. Вітаю, Віта! Вітаю! Вітаю вас також. Вечір вже добрий всім. Так. І люди до нас приєднуються. І, друзі, сьогодні з нами в прямому ефірі. Я вас трішечки презентую, розкажу про вас, Віка. Дякую. Да. Сьогодні з нами в прямому ефірі Вікторія Куріс. Віта. Віта, Просто вибачте, Віта. да. Добре, домовились. Віта є, скажіть, в Art Planet. То я Да? є в Art Planet. Так, Так. ми з чоловіком відкрили Art Planet в 2019 році. Так як я художник і люблю малювати, ми почали займатися бізнесом. І перше, що спало нам на думку, це товари для творчості. Ми були дуже в пошуку, що ж саме. І врешті-решт дійшли до того, що ми маємо зараз. Так, під нашим брендом ми спільно з фабриками в Китаї випускаємо олівці. А наші альбоми ми виробляємо тут, в Україні. Це Made in Ukraine. І ми також дуже багато обирали, який папір краще, який більш до вподоби, ну, наприклад, мені, так, до смаку. І ми зупинились, і так, в нас є партнери, які друкують нам це. Ми закуповуємо папір в Австрії, в Чехії, привозимо сюди і вже тут виробляємо наші скетчбуки, плиточки і так далі. Чудово, приємно, дякую, дякую. Це саме краще, знаєте, тому що якби я розказувала, я би не сказала так, ви краще знаєте свою справу. Так, я хочу сьогодні в нас зустріч з Вікою, от, тому що Art Planet є спонсором такого чудового марафону. Акварелизинг, який стартував у нас вчора, 1 березня, і, до речі, вже є в мережі роботи марафонців такі чудові. От, і Art Planet є одним із чудових спонсорів. І в кінці марафону буде конкурс і буде нагородження. І Art Planet подарує, да, скетчбук. Так, Так. так. І дякуємо вам за те, що ви підтримуєте академію, за те, що ви підтримуєте людей, які малюють, і Будь ласка. нагороджуєте їх, стимулюєте також. Це Дякую, чудово. дякую. Насправді ми є спонсорами дуже багатьох різних марафонів, конкурсів і власних також чемпіонатів і конкурсів. Знаєте, це що пішло за часів війни, коли війна почалася, ми втратили все, ми починали з нуля, тому що наш склад в окупації до сих пір ми не знаємо, що там, є в нас там товар, чи його вже давно нема. Ну, коротше, все з нуля. І от півроку ми взагалі не торгували нічим, нічого не робили, але ми думали, яку ж користь принести спільноті тій українській, так, художникам, які в нас були. Бо ми ще й втратили аккаунт з початку війни. У нас було 27 тисяч підписників. І ми починали і аккаунт з нуля. І нам на думку прийшло, що в такий складний час дуже багато хто боявся на той момент, це ще було початок літа, якось виставляти роботи. Ну, війна, типу, не на часі, ну як так? А ми хотіли відволікти людей, і таким чином ми придумали чемпіонати. І, якщо чесно, ми і себе з тої ситуації витягнули, з того стану, коли ми так цим загорілися всім.
відбирали ті роботи, придумували, як краще, які там будуть етапи разом з чоловіком. Ну, він в мене футболіст, то видно по всім тим, одна 26-та фіналу і так далі. От. І ми все це придумали, і на той час, що могли, також дарували. В нас був такий невеличкий складик ще в Черкасах, прийшов товар якраз до війни, і там було, ну, зовсім трішечки, і ми, в принципі, все те, що в нас там було, теж роздарували нашій спільноті українській. Тому я взагалі вважаю, що це кожна людина, яка займається бізнесом, яка займається бізнесом в Україні, має підтримувати, спонсорувати і надихати людей творити далі, приймати участь в таких двіжах, тому що це круто, це класно. Вони всі один за одного голосують. Знаєте, така тусовка збирається класна, і всі один одного починають пізнавати, якийсь стиль і так далі. Ну, мені подобається весь цей двіж, тому я завжди, мені, коли всі пишуть директ, чи будемо ми спонсорами, я завжди кажу, так, звичайно, ми будемо спонсорами. Ну, тому дякую нам дуже вам. Приємно бути спонсорами і у вас також. Дякую вам, дякую. Бо це насправді така серйозна підтримка, знаєте. Багато людей пишуть, що я там довго не малювала, тому що, як ви кажете, да, по-перше, може, і малювали, але не ставили свої роботи. Так, і багато так, дуже, так. Да, і багато дуже людей, які почали малювати, і завдяки, ну, якби, завдяки ось цим самим марафонам, тому що я також спостерігаю, як люди приймають участь, да, і ми також стараємося робити марафони з нашими художниками з академії. От. І насправді дуже багато таких приємних відгуків щодо, да, не малювала давно, почала малювати, дякую вам, відволіклася. От, тому я ще раз вам дякую за те, що ви приймаєте участь і підтримуєте, да, творчих людей і насправді підтримуєте психологічний стан. Да, Як і ви. Це... Дякую. Це також. Дякую. Так. Віка, я хотіла б, сьогодні у нас тема саме про папір. Да? І так як ви є українським виробником скетчбуків, ви зможете трішечки так глибше нам розповісти про папір. Тому що коли спілкуються люди, які творчі, які вже в цьому давно, люди розуміють, чому там плотніший папір треба, чому там, да, от, щільність паперу. Так, зараз вам скажу, все покажу. Ось це звичайний Дякую. Офісний папір. Бачите, якщо його зігнути, він, ну, зовсім тоненький, і, звісно ж, якщо не на ньому малювати, ну, скажімо так, хоча б олівцями, це окей. Там для дітей, для початку норм, для якихось ескізів саме звичайним олівчиком графітним теж окей. Але якщо ми малюємо далі якісь вже більш серйозні роботи, так, хочеться більш щільного паперу. Що він дає? А це дає змогу нашаровувати шар за шаром колір. Якщо це олівці кольорові, так, тут я тут на такому маленькому форматі ще давно малювала в прямих ефірах з дівчатками. І якщо бачите, тут є нашарування жовтого, оранжевого і рожевого. Тому такий папір, він, бачите, він пружненький. Якщо його порівняти з звичайним аркушем, ось тут навіть видно трошки, А4 офісного, так, це 80 грамів, а тут 250 грамів щільних. І він такий звук має також пружненький. То, звісно, тут і маркерами можна малювати, і олівцями, і пастелькою. Ми обрали такий більш функціональний тип паперу, коли він гладенький. Тобто, якщо на ньому малювати олівцями і маркерами, тут немає таких бороздочок, от, наприклад, як в акварельному папері. І тому він такий більш універсальний. І чорнилами можна, чим завгодно можна. І ми придумали такі формати ще різні. Спочатку в нас були так звичайні формати, але настільки зайшов цей папір, ми просто до цього експериментували з різною щільністю, вирішили, що 250 – то найкраще. Тому що дуже багато скетчбуків, які є в салонах або в канцелярських магазинах, так, вони значно нижчої
щільності, там від 80 там, до 150, ну 180 там є максимум. А так, щоб знайти такий щільний, то і не знайти. Ну і плюс ми ще хотіли зробити таку цінову категорію, щоб він не дуже був сильно по ціні. Щоб доступний, Так, да. ціна, якість. Тому в нас так вийшло, що такий прям хедлайнер, на зараз я вам покажу, він в мене ще навіть запакований. Це ось такий ось альбом А4. Він на 50 аркушів, тому що це вигідно і людині придбати, так? 50 аркушів зразу це багато. Ми зробили наші кріплення спіральки більш такими щільними, тому що щоб вони все це докупи тримали. От, і потім вже почалась, коли війна, коли вже пройшло десь 5-6 місяців, ми почали думати, що ж таке зробити, доки наші нові олівці їдуть до нас, тому що це довго. І нам спало на думку робити класні нові формати, щоб було цікавіше малювати. Тому на світ з'явилися ось такі кругляшки, ось такі кругляшки. Вони є білі, вони є крафтові, от 15 сантиметрів діаметр, і такі манюні. Чудові. 10. Так, вибачаюсь, у мене телефончик вирішив кудись поскакати. Буває, нічого. Так, ось такі. І коли вже ми їх зробили, потім ще ми побачили ось такі класні штуки, зробили Супер шестикутні. формат, супер. Так, Мені також він дуже подобається. Да, так, вибачте. ось так. Він так виглядає. Мені теж він дуже подобається. Я люблю закомпоновувати різні такі швидкі скетчі в них. І це реально прикольно. Це розвиває в тобі таке уявлення, і ти можеш таку свою фантазію, що не просто от А4, так, папір, як всі ми звикли, так, а ми ще в нас ще квадратний є. І ми такі, а що ж такого зробити компактно? Ну, не хотілося ж йти в такі великі, тому що, в принципі, великі їх складно транспортувати, їх краще купляти десь там на місці, так, або зовсім великі формати, то теж ні. А це так, щоб було доступно і транспортабельно, тому що взяти з собою такий скетчбук не є проблемою. У нас навіть деякі писали наші підписники, коли ой, з Харкова їхали, з Маріуполя. Вони казали, ми брали мінімум речей, ваші олівці і скетчбуки. Тому що знали, Приємно. що так, тому що знали, що ну а чим зайнятися десь там, як дітей відволікати. До речі, про дітей також. Я Да. взагалі за те, щоб діти одразу малювали на якісному папері. От в мене син, йому 6 років. Він дуже любить малювати. Але він так, знаєте, сильно бере той олівець, тисне. Ну, по-перше, олівці м'які мають бути, так? Тому що ці от звичайні магазини, вони дуже тверді, так ними кольору не побачиш, так? Не дістанеш таких насичених, класних кольорів. А от біда починається, коли вони починають стирати тою стирачкою багато разів. І от він в мене забрав один мій скетчбук і до сих пір в ньому щось там малює. І мені подобається, йому подобається. Йому подобається, що в нього виходить, він стирає багато разів, там щось малює зверху теж багато разів, і воно нічого катишками тими не береться і все ок. Тому він малює також в мене в такому папері. Я йому взяла. У мене ще такі от плиточки є, ось такі маленькі, біжу, білі. І я йому теж буває, даю от таку от одну, він щось там її вимальовує, потім її вирізає, грається. Ну, формати це класно. Коли є такий вибір, і ти можеш поекспериментувати, то це круто. До речі, мене ще там недавно питали, тому що в нас формати біжу, це такі нові формати. У нас є вони білі, крафтові, були ще кругляшках, були в нас чорні акварельні, але ми потрішки від них відходимо, тому що ну, не дуже популярний такий варіант. Але білі, крафтові, то взагалі топ, залетіли. То от такі от можна такі маленькі якісь малюночки малювати. І в чому самий смак таких от ескізиків маленьких, так? В тому, що ти сів і намалював їх максимум за 10-15 хвилин. І то для художника є класна річ, тому що буває таке, що є натхнення, але мало часу. Ну, в нас у всіх, мабуть, був такий період, коли як почнеш розкладатися, година Так, це часу. цілий день, да. Так, і вже піде. А на таких маленьких форматах, от в мене ще є були чорні такі, от теж крафтові,
Це все олівцями. Ну, на них швидко малюєш, і воно так, творчість вилилась, пішов далі задоволений. Ти одразу бачиш результат. То такі маленькі формати взагалі рекомендую і десь з собою брати, навіть в черзі або ще десь. Дуже такі класні штуки надихають. Щось побачив, швиденько втілив, і все. Ну, типу, от як оце. Це взагалі за 3 хвилинки намалювала. Швиденько маркером раз-раз, і все. І, до речі, ось про щільність. Це маркер каліграфічний, і ось так він задом. Тобто він не переходить. Бувають такі маркери, що прям такі можуть залишити слід, тому, в принципі, якщо купуйте новий скетчбук, так, а, ну, от, наприклад, наш на 250 грамів щільністю, протестуйте одну сторіночку, якщо все ж трішки переходить, якийсь просто листочок підкладайте під нижній і все. А так дуже гарно себе поводить папір і не скручиться нічого. А щодо крафтового, зараз я вам покажу, у нас є отакий ось набір плиточок, це на 100 аж плиточок. І так, є 100, оце як відрізняється, 100 і 50. От. І крафтовий, він взагалі, в чому в нього прикол, він може бути двостороннім. З однієї сторони він такий більш насичений за кольором, а з іншої більш такий світленький. До речі, в скетчбуках також можна малювати з двох сторін. Тобто, по суті, це не 50 аркушів, 50 малюнків, да? А ти можеш намалювати вдвічі більше, так, 100 малюнків. Тому ми довго думали, як все це втілити, і зробили такий двосторонній папір, і кому як завгодно, хто хоче, може малювати на більш світленькому або більш темненькому папері. В крафтового йде 225 щільність. Так. Зазвичай, так, зазвичай, теж в канцтоварах, які ми бачили, ми порівнювали перед тим, як піти в запуск, то вони 80-100, 120 максимум. Теж хотілося нам більш такого чогось мощненького, щоб можна було і маркерами, і олівцями гарно, і чорнилами малювати. Фарбами на крафті я не пробувала, чесно, не знаю, може, хто пробував, напишіть. Ну, він не предназначений для цього, але мало ще, як воно там поведе себе. Тому такий папір, який в нас є, це вже протестований багатьма художниками, які в нас весь час окупують, і саме з текстурою, щільністю ми вгадали і до сих пір не міняємо нічого. Тільки форми. І це чудово. Насправді чудово, що ви художник, да, і створили такий арт-планет, продукт. Да. Так. Да, тому що ну, це важливо. Да. Наприклад, в мене є маленький скетчбук там в моїй маленькій сумочці, і там десь, коли сидиш в черзі, достаєш так, його так, і починаєш так малювати швиденько. От, і це дуже зручно, насправді. Так, супер, так. Супер. Дякую вам. Дякую будь вам. Ласка. Ви так гарненько нам розказали. Давайте, дякую, друзі, що ви приєднуєтеся і що ви з нами. От, і приємно тут писали, що продукти Art Planet дуже чудові і якісні. Це насправді дякую. Дуже приємно. Так. Дякую. Я хочу вас попросити. Можливо, ви б надали якусь пораду, да, художникам? Починаючим, чи вже з досвідом, чи всім? А як хочете. Малюйте. Знаєте, ми придумали, коли почалася війна, коли ми випускали, мені дуже хотілося щось таке написати на скетчбуках, щоб мотивувало людей. От, і в нас тут написано: в будь-якій незрозумілій ситуації малюй. Оце єдина моя порада. Якщо у вас щось там на душі не то, або нема настрою, або навіть натхнення немає, але ви малюєте, так? Сядьте, натхнення прийде само по собі. Візьміть щось, подивіться, найкращий спосіб знайти натхнення, подивіться якихось своїх улюблених художників. Або фільм просто ввімкніть, якийсь класний, знаєте, після якого на такому піднесеному настрої, на піднесених таких емоціях. І малюйте, малюйте, малюйте. Малювання дуже класна штука, тому що нам повезло в нашій з вами професії, це не тільки спосіб, так, в когось заробляти гроші. Це і спосіб самовираження, і самолікування, і самозаспокоювання. Це все є малювання. Тому малюйте в будь-якій незрозумілій ситуації.
Ну і хорошими також матеріалами, так. Це дуже важливо, тому що якщо малювати на якомусь не дуже хорошому папірі або якимись маркерами не дуже хорошими, це не є ок, але все ж можна і так. Дякую. Дякую вам. Дякую за сердечки, що ставлять на наші глядачі. Це теж так, дуже друзі, приємно. Дуже приємно. Друзі, скажіть, можливо, у вас є якісь запитання щодо паперу, да? До скетчбуків. Будь ласка, напишіть запитання, і Віка вам відповість зараз в прямому ефірі. А щодо паперу, насправді, коли все почалося, то ми також з сім'єю виїхали, от, і все з собою не візьмеш. Да? От, і я зайшла до магазину і купила той папір, який там був, от, і сіла малювати, і в мене щось не виходить, ось щось не йде. Я не розумію, чому, чи то настрій, чи то що. А насправді то було не дуже, не, ну, не той папір. Тому Так, важливо, да, важливо якісні товари брати. Звичайно. У мене колись прийшла в гості до мене сестричка, і вона сиділа з моїми дітьми. А ми багато купляли різних олівців наших конкурентів, щоб виявити, які ж в них слабкі та сильні сторони, що краще нам покращити в нашому виробництві. От, і я пам'ятаю, коли ми прийшли з чоловіком додому, вона взяла олівці, якісь, я не пам'ятаю вже, який бренд, каже: "Боже, каже, чого вони такі тверді? Я вже так звикла вашими такими м'якенькими малювати". Каже: "Ми з Даніелем не могли нічого розмалювати таке яскраве". І я дійсно тоді ще зрозумів, що для дітей також важливо, щоб не тільки дорослі, так, які цим професійно займаються, а й дітки з дитинства починали свій шлях якісними олівцями, тому що навіть просто така елементарна річ, як м'якість, так, ручка просто не так швидко втомлюється в дитини, коли вона малює більш м'якенькими олівчиками. А ще коли на папері, який не карьожиться, не мнеться, це взагалі супер. Так, бачу якесь питання. Так. Коли будуть пенали на 240 олівців, дуже чекаю. Ми теж дуже чекаємо, нам, на жаль, затримали. Вже він би мав бути, тому чекаємо ось-ось. Ну, може, тиждень, ну, максимум два. Вже дуже-дуже теж чекаємо, але логістика зараз дуже складна наразі. Цікавить акварельний папір у вигляді листівок, формат листівки зі зворотом, як у листівок, чи є у вас такі? Є у нас такі листівки, є в нас на складі навіть. Напишіть в Direct Art Planet, ми з менеджером пошукаємо, що там у нас є, бо я вже й не пам'ятаю, скільки їх там залишилося, але листівочки є. Є такі, що ззаді як листівка, і спереді можна малювати. Так, супер. Спочатку я дуже добре малював, тепер мій малюнок відстій. Ну, це дуже самокритично. Це називається пошук себе. Малюйте в різних техніках, пробуйте різні техніки. Це навпаки класно, коли спочатку одне, спочатку інше. Якщо не дуже подобаються свої малюнки, це теж ок, це значить, що, ну, знаєте, є навпаки такі люди, що, ну, малюють, не зрозуміло що, і в захваті від того. Є такі. Це вам просто як знак розвиватись далі, пробувати нове. Я от до сих пір також пробую нове, і мені дуже подобається ходити на майстер-класи. До речі, в такому випадку може класний такий підійти варіант, як сходити до когось на майстер-клас, піддивитись щось. Але живі майстер-класи – то взагалі супер. То я рекомендую всім періодично ходити на такі заходи. Так, Вивчаю правничі науки, я не маю часу на малювання, що мені робити, будь-які поради. Ну, запланувати час. Часу немає тільки у тої людини, яка не планує нічого. От, наприклад, почався день, і вас понесло просто. Бо треба і туди, і туди, і туди. Ой, потім ще щось згадали, хтось там побігли, хтось вам зателефонував. Ні. У вас має бути чіткий план на тиждень, як мінімум. І ви знаєте, що наступного четверга я маю піти туди-туди-туди. У мене є такі справи, наприклад, по комунальним в такий-то день. І тоді у вас буде час. І, до речі, час – це ж теж про вибір. Дивіться, ви можете сісти, подивитись фільм, так, ввечері, або взяти і помалювати. То є ваш вибір.
зрозуміти, що всі ті речі, які ви робите напротязі дня, так, протягом дня, вони є або заплановані, або вами хтось керує, тобто якісь ситуації, події. Проаналізуйте 2-3 дні, що ви робите такого, що у вас не вистачає часу на те, що ви хочете. От і все. І тоді ви зрозумієте, як вам краще планувати. І, а якщо запланували, то вже вибачте, хто там вам телефонує, сорі, в мене є справи. Це знаєте, як займатися спортом вдома. Мало хто може займатися спортом вдома, тому що весь час хтось відволікає, або хтось їсти захотів, або ще щось, або хтось телефонує. А так ви пішли до спортзалу, так, і все. Вас там ніхто не може дістати. Так само і тут. Все. Вимикайте гаджети, ви запланували, ви всіх сповістили, у вас є свій час, малюйте. Ну, по-іншому не вийде. Дякую. До речі, ця порада ваша стосується і мене також, тому що останнім часом організаційні питання щодо акварелизня, і я забула, коли сиділа, малювала. Дякую так, вам. Так, будь дякую. Ласка, якщо ще є питання, запитуйте. І дякую за сердечки. Я так люблю, коли сердечки знизу. Це значить, аудиторії це відгукується. Так, дякую. Так, і це насправді важливо. Віка, не бачу поки запитань, і насправді дуже-дуже дякую вам за зустріч, і дякую, і вам що також нам відкрили про папір. Друзі, заходьте, будь ласка, в Art Planet на сайт і обирайте собі, що вам подобається. Через тиждень-два в нас дуже буде багато новинок, поповнень і серед олівців, і серед паперу, тому якраз так співпало, що і олівчики наші прийдуть, і тут наші потужності теж закінчують нові партії, тому чекайте, я все це сповіщу в сторіс також, буде цікаво та класно. Так, я індієць, але вивчив українську, я люблю Україну, слава Україні та її героям, підтримую. Так само. Да, слава тільки Україні. Тільки я не індійці. Да, і героям слава. Героям слава, так. Дякую. Дякуємо дякую. Вам. Дякую за запитання. Дуже приємно було з вами поспілкуватись. Відчувається така приємна атмосфера художня. Дякую всім, хто нас дивився. І да, хто буде дивитись. Дякуємо. І хто буде дивитись. Дякую вам. До побачення всім. Всім гарного вечора. До побачення. До побачення.